Ми знаємо про те, що є плани почати провокації. У нас мирна демонстрація. І те, як це відбувається протягом останніх 3 тижнів, показує, що ми не піддались на жодну провокацію. І ми знаємо найгірше, що сценарій, який написаний, цей сценарій писався не в Україні. І авторами цього сценарію є зовсім інші люди. Ці люди не бажають ні добра Україні, і не бажають того, щоб Україна була незалежна і суверенна держава. Ці люди мають свої амбіції. Свої амбіції, які на меті хочуть тільки одне – поглинути Україну, затягнути її в громадянський конфлікт і взагалі забути про таку незалежну країну, як Україна. І ми звертаємось до всіх. Мова йде про долю України. Ми стоїмо на критичній межі. Ще залишився шанс. Він існує. Щоб вийти з цієї неймовірно важкої ситуації за всі роки української незалежності, як достойна європейська нація. Саме тому є 3 вимоги не політичні, а людські. 3 людські вимоги. Повинні понести покарання винні, повинні бути відставлені ті, які це все натворили, і повинні бути звільнені ті, які невинні особи. А далі ми крок за кроком повинні вирішити всі соціальні, економічні, політичні питання, завершити підписання угоди з Європейським Союзом і поставити крапку. І український народ повинен побачити, що це дійсно європейська держава, яка не просто вміє домовлятися, а яка вміє перемагати. Саме тому ми застерігаємо від будь-яких радикальних сценаріїв. Саме тому ми звертаємось виконати цих 3 вимоги людей. Саме тому ми прийшли до вас передати бачення тих українців, які не вийшли за політиків, які не вийшли за опозицію і не вийшли за владу. Вони за себе вийшли. І це наш священний обов'язок. Їх не просто почути, а зробити все, що вони вимагають. Дякую за увагу.